Підписуйся на телеграм-канал «Свідок». Відкрий телеграму. У вікні пошуку латинськими літерами набери «Свідок». Натисни справа напис «Показати більше», щоб побачити повний список каналів. Зайди в телеграм-канал «Свідок» та натисни «Приєднатися». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі. Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз. Біль суглобок такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись. Я спробувала все. А в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі. Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині. Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз. І діти приїдуть, і онуки мої кохані. А встигнеш? Руки не заболять, стільки наліпити. А від болю у суглобах є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Мої золоті, у мене все готово. Запитуйте в аптеках «Бажаємо здоров'я» та аптека твоєї родини «Долгіт крем 100 грамів» зі знижкою 10%. Акція діє з 24 грудня по 2 лютого. Я закладений. Мені терміново потрібна допомога. Спробуй Ренотайс. Він швидко відновить дихання. Ренотайс від «Доктор Тайс». Швидкий спрей при закладеності носа. Якщо нежить, допочає. Ренотайс допомагає. Купуйте Ренотайс зі знижкою 10% в аптеках «Аптека НЦ», «Аптека Копійка» і «Аптека Шар». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі. Побач на власні очі. Усі подробиці детально, докладно в нашому матеріалі. У будні о 17:30 за київським часом. На YouTube-каналі «Свідок».Ми об'єднались заради правди. Я вітаю вас. Ми цілодобово в прямому ефірі. Щодня, щохвилини. Із Харкова. Охтирки. Житомирська траса. Єдині новини тривають. Під звуки повітряної тривоги. Півгодини тому. Вдарили ракетами по київській телевежі. Нам довіряють понад 70% українців. Ми ще на один день ближче до перемоги. Разом ми сила. Єдині новини. Єдині новини. У центрі подій. Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз. Біль суглобок такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись. Я спробувала все. А в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі. Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі. Побач на власні очі. Усі подробиці детально, докладно в нашому матеріалі. У будні о 17:30 за київським часом. На YouTube-каналі «Свідок». Я закладений. Мені терміново потрібна допомога. Спробуй Ренотайс. Він швидко відновить дихання. Ренотайс від «Доктор Тайс». Швидкий спрей при закладеності носа. Якщо нежить, допочає. Ренотайс допомагає. Купуйте Ренотайс зі знижкою 10% в аптеках «Аптека НЦ», «Аптека Копійка» і «Аптека Шар». Я закладений. Мені терміново потрібна допомога. Спробуй Ренотайс. Він швидко відновить дихання. Ренотайс від «Доктор Тайс». Швидкий спрей при закладеності носа. Якщо нежить, допочає. Ренотайс допомагає. Купуйте Ренотайс зі знижкою 10% в аптеках «Аптека НЦ», «Аптека Копійка» і «Аптека Шар». Де б ти не був? Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі. Побач на власні очі. По буднях о 17:30 за київським часом на YouTube-каналі «Свідок». Увага! Неймовірна новинка від «Розпакуй ТВ». Супертеплі та дуже зручні ботинки «Аляска Стайл». Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у 30-градусний мороз. Ботинки «Аляска Стайл» мають універсальний дизайн та практичний чорний колір, тому пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від 36 до 46, тому беріть одразу дві пари – собі та своєму чоловікові. Пічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку, утеплювач «Еко Хутро».
чудово зберігає тепло та відводить вологу, а верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Аляска Стайл можна носити як у сиру погоду, так і в дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Стайл забезпечать комфорт і у мінливу сиру осінь, і у морозну зиму, і у непередбачувану весну. Вам завжди буде тепло, комфортно і сухо. Універсальний дизайн, базовий чорний колір та вигідна ціна. Усього 899 гривень. Телефонуйте! Увага! Неймовірна новинка від Розпакуйтєві. Супертеплі та дуже зручні ботинки Аляска Стайл. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у 30-градусний мороз. Ботинки Аляска Стайл мають універсальний дизайн та практичний чорний колір, тому пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від 36 до 46. Тому беріть одразу дві пари – собі та своєму чоловікові. Пічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач «Еко-Хутро» чудово зберігає тепло та відводить вологу, а верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Аляска Стайл можна носити як у сиру погоду, так і в дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Стайл забезпечать комфорт і у мінливу сиру осінь, і у морозну зиму, і у непередбачувану весну. Вам завжди буде тепло, комфортно і сухо. Універсальний дизайн, базовий чорний колір та вигідна ціна. Усього 899 гривень. Телефонуйте! Все ще шукаєте якісне взуття на зиму? Та ще й за вигідною ціною? Представляємо абсолютний бестселер. Теплі та зручні ботинки Comfort Nord від Розпакуйтєві. Ботинки Comfort Nord підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від 36 до 46. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче еко-хутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у 30-градусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка-липучка щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає, з амортизуючою вставкою, зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок Comfort Nord. Замовляйте і ви теплі, стильні і неймовірно зручні ботинки усього за 899 гривень. Телефонуйте! Все ще шукаєте якісне взуття на зиму? Та ще й за вигідною ціною? Представляємо абсолютний бестселер. Теплі та зручні ботинки Comfort Nord від Розпакуйтєві. Ботинки Comfort Nord підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від 36 до 46. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче еко-хутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у 30-градусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка-липучка щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає, з амортизуючою вставкою, зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок Comfort Nord. Замовляйте і ви теплі, стильні і неймовірно зручні ботинки усього за 899 гривень. Телефонуйте! Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз. Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись. Я спробувала все. А в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі. Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі. Побач на власні очі. Усі подробиці. Детально. Докладно в нашому матеріалі. У будні о 17:30 за київським часом. На YouTube-каналі «Свідок».